7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 2 українських військових поранено на Донбасі минулої доби. Збройні формування Російської Федерації 5 разів порушили режим тиші, застосували і заборонену зброю. Окупанти гатили з мінометів 82-го калібру, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під вогонь ворога потрапили позиції об'єднаних сил поблизу Широкіного, Водяного, Пісків і Південного. Наші підрозділи давали адекватну відповідь. Ситуація під тимчасово окупованою Горлівкою стає дедалі гострішою. За тиждень кількість ворожих обстрілів збільшилася в рази. Із фронту матеріал Геннадія Вівденка. Агресія противника зростає на лінії оборони нашого Торецька. Це під окупованою Горлівкою. Окупаційні війська вже не гребують відкривати вогонь із забороненої Мінськом зброї по наших позиціях тут. Вже використовує навіть і бойові машини піхоти. На ці позиції нам вдалося потрапити в короткий проміжок між ворожими обстрілами. Якщо раніше їхня бронетехніка стояла в глибині, то на даний час вони її вивели на передній край. І, як би не стісняюся, стріляють по нам. На цій ділянці фронту лише за один день нарахували до 100, як тут кажуть, приходів ворожих мін калібром 82 та 120 міліметрів. Прямо з населеного пункта Горловка, серед біла дня, там ставлять міномети там в огородах у мирних жителів і стріляють по населеному пункту Південне. За даними наших розвідників, з того боку майже всі керівники підрозділів – російські кадровики. Надійшло чисельне підкріплення окупаційних військ на цій ділянці. Суттєво збільшилась кількість найманців. Робота – тяжела техніка. Це бардаки, бейхи, СПГ працює, РПГ. АГС. Это постоянно продолжается. И с каждым днем он все больше и больше наращивает обстрелы. Хочется ж, конечно, чтобы уже трошки у нас закінчилось. Ну, як есть, будемо держати оборону. На передовій спалах агресії з боку російсько-окупаційних військ трактують як спробу розхитати внутрішню ситуацію в Україні в період політичних змін. Наверное, они на что-то настроились, потому что других объяснений нет. Но, скорее всего, чтобы опять у нас началась какая-то неприятная ситуация в стране. Они настроены дальше продолжать все, что продолжается, то есть без остановки. Не отдавать нам нашу территорию, которую они заняли, да, то есть таким наглым образом. Чужие не должны быть на нашей земле. Наші бійці посилюють чергування на ділянці під Горлівкою. На передовій, на випадок загрозливіших провокацій з боку ворога, збільшили кількість наших військових. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер із Донецької області. Литва безкоштовно передала Україні боєприпаси на понад 255 тисяч євро. Зокрема, майже 1 мільйон набоїв до автоматів і кулеметів радянського виробництва, які більше не стоять на озброєнні литовської армії. Про це йдеться у повідомленні на сайті Міноборони Литви. Раніше країна вже надавала українській армії матеріальну підтримку та елементи озброєння. Ініціативи уряду підтримують і громадяни Литви. Згідно з опитуванням Міністерства національної оборони, торік про це заявили 64% литовців. Європейський суд із прав людини зобов'язав Росію терміново помістити до лікарні кримсько-татарського активіста Едема Бекірова. Таке рішення ЄСПЛ ухвалив напередодні, повідомляє Крим Реалії, із посиланням на адвоката Ісляма Веліляєва. Тепер захисник подасть це рішення слідчому у справі Бекірова та уповноваженій з прав людини РФ Тетяні Москальковій. Якщо вони не відреагують, то звернеться до суду. До Бекірова було застосовано правило 39 регламенту ЄСПЛ, вказівка сторонам у справі вжити певних тимчасових заходів. Нагадаю, ФСБ звинувачує активіста буцімто незаконному зберіганні боєприпасів і вибухівки. Звільнити затриманих в окупованому Криму татар закликали Росію у посольстві Сполучених Штатів. Про це йдеться в заяві амбасади у Фейсбуці. Нагадали, що цього тижня російська влада запроторила за грати ще й 8 кримських татар. У березні цьогоріч взяли під варту 25 людей. Усіх за нібито причетність до релігійної організації Хізбут-Тахрір. У Росії її вважають терористичною. Психіатричну лікарню в Одесі, можливо, підпалили. Принаймні, таку версію наразі розглядають правоохоронці. Нагадаю, у понеділок у відділенні медзакладу сталася пожежа. 6 людей загинули. Усі подробиці трагедії далі.
В обласному центрі психічного здоров'я на околиці Одеси зайнялося о 10 вечора. Площа пожежі – 500 квадратних метрів. Горіло відділення для інвалідів Другої світової війни та учасників бойових дій. У цей момент в корпусі було троє медпрацівників та 51 пацієнт. Середній вік хворих – 80 років. Тобто тут знаходились в основному пожилі дідусі і бабусі, які, к сожалению, страдають в основному слабоумієм. За дві години рятувальники загасили вогонь, проте четверо людей загинули, отруїлися чадним димом. Це медсестра, яка чергувала у лікарні, а також двоє чоловіків та жінка. Згодом ще дві пацієнтки померли у лікарні. У них були важкі опіки дихальних шляхів. Ще четверо хворих наразі госпіталізовані, троє з них у тяжкому стані. Ну, ожоги дихальних путей, вони проходять дуже складно, тому що зверху якби, все візуально ще все добре, але дихальні путі обожжені, звісно, кислород не проникає в легке повноцінно, що приводить гіпоксії мозку. Правоохоронці вважають, спочатку загорілося на господарчому дворі відділення, потім полум'я перекинулося на дах. Вважають, що хтось міг спеціально чи ненавмисно підпалити будівлю. Ймовірна причина виникнення пожежі – занесення стороннього джерела запалення ззовні невстановленою особою. Осередок виникнення пожежі розташований під навісом, який призначався для зберігання інтер'єру та сушіння білізни. Крім того, у психіатричній лікарні наразі проводяться обшуки, вилучаються документи та навіть мобільні телефони працівників. Відомо, ще у березні ДСНС та прокуратура вказували керівництву закладу на порушення вимог протипожежної безпеки. Однак недоліки у повному обсязі усунуті не були. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини, телеканал «Інтер», Одеса. Нашої з вами допомоги потребує дворічна Софійка з Києва. У 7-місячному віці батьків дівчинки приголомшили діагнозом спинальна м'язова атрофія. Хвороба позбавляє її здатності рухатися, їсти і навіть дихати. Для того, щоб дитина жила, необхідний препарат вартістю майже 500 тисяч євро. Із аспіратором у рюкзаку. Так, Софійка з мамою гуляє вже майже 2 роки. Без нього з дому, розповідає мама дівчинки, виходити небезпечно. Адже через встановлений діагноз медична допомога може знадобитися малечі будь-якої миті. 4 місяці прийшла наша нейропатолог і заподозрила те, що у нас не двигаються ножки, як повинно обично двигатися у нормального дитина. Все списували на те, що дитина наш родився недоношений. Ми здаємо генетичний аналіз. Після здачі генетичного аналізу підтверджується, що у Софії дійсно спінально-мишечна атрофія першого типу. Спінальна м'язова атрофія – генетичне захворювання, при якому в організмі не виробляється достатня кількість білка, і м'язи згодом втрачають рухливість. У свої 2 рочки Софійка не може ані ковтати, ані самостійно дихати увесь час. У цьому їй допомагають апарати. Після того, як пропав рефлекс, через назогастральний зонд вставляли через носик, і з февраля місяця цього року ми кушаємо через гастростому. Це трубочка в животі. Якщо вдруг у неї случається, не дай Бог, остановка, то апарат поможе їй роздихатися. Откашлюватель. Так як нет откашлювачого рефлекса, ребенку нужно как минимум 3 рази в день делать процедуру откашлювання. Нині, аби покращити життя Софійки, потрібне спеціальне лікування. Один із таких шансів на подовження життя і покращення якості життя – це є препарат Спінрази, який зареєстрований у всьому світі. Покращити якість життя, відновити дітям якісь функції ковтання, сидіння, тримання голови, рухів, які дають можливість дітям відчувати те, що вони трохи відрізняються від інших, але можуть продовжувати жити, бути соціальними. Взяти дитину на лікування, яке дозволить їй не просто виживати, а й почати рухатися, готова ізраїльська клініка. Та щоб потрапити туди, потрібно майже 500 тисяч євро. Така сума родині не по кишені, тому звертаються до небайдужих по допомогу. Іванна Ілліна, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Софійці можете і ви. Для неї важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Президент Греції Прокопіс Павлопулос задовольнив прохання прем'єра Алексіса Ципраса і розпустив парламент, а також оголосив про дострокові вибори. До розпуску парламенту Ципрас закликав лише за 4 місяці до закінчення терміну. Перед цим його партія зазнала нищівної поразки на виборах до Європарламенту. Очікують, що голосування відбудеться 7 липня. Це будуть перші загальнонаціональні вибори у Греції, на яких віковий ценз виборців знижений із традиційних 18 до 17 років.
Майже повністю вцілілий скелет динозавра піде з молотка на аукціоні у Парижі. 13-метрова реліквія нині розміщена в одному з паризьких готелів. Цей динозавр – представник родини диплодокових. Він жив 150 мільйонів років тому. Загинув, ймовірно, через стихійне лихо. Знайшли його у США 2012 року. Щоб транспортувати до Франції, скелет довелося розібрати, а потім скласти заново. Торги відбудуться у суботу. За лот планують вторгувати майже 2 мільйони євро. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.